А то після війни ще, правда, як то збирали? Позику. Позику на відбудову держави. Бо то після Скільки війни то? ще не було. Та як кому? По 200 рублів чи що? Ну а то відки грошей було? А якась була похова, вже це з радянських. У Коршеві район був. Приходили, вечорами ходили. А два корова маєш? Давай, давай. І вночі ходили, будили і збирали, то ті гроші держали.